Діалект чи самостійна мова? Найпустіше в світі це питання. Мільйонам треба сього слова, і гріхом усяке тут хитання. Мільйонам треба світла волі, треба вміти, як їх добиватися. Поки стогнуть кволі, мерзнуть голі, нам в поразки ласки дожидаться. Як твій брат із голоду вмирає, а його ти накормити вступиш, то чи ждеш, аж срібну ложку купиш? Чи береш букову, що він має? Як твоя у річці тоне мати і кричить «Рятуй мене, Антошку!» Будеш ти на гарний човен ждати? Чи їй кинеш першу ліпшу дошку? Звисе діалектом, зви жаргоном тую дошку, ту букову ложку, а вона лунає від гомоном мільйонах серць живих, Антошку. Хай та мова в Бога в славнім роді, хай московська, польська, чеська краща, поки служить матері в пригоді, то вона в культурі не пропаща. Хоч сусіда там пиха багацька, у парфирі сяє та атласі, на чуже багатство ми не ласі, ласа лиш твоя душа жебрацька. Бідні ми, як коні на припоні, збагатить нас труд на рідній ниві, діалекті чи хоч би в жаргоні будемо багаті і щасливі. Діалект, а ми його надишем міцю духу і огнем любови, і нестерпний слід його запишем самостійно міжкультурні мови.